Вони стали однією великою командою ще з початку повномасштабного вторгнення та кинули всі сили, аби допомогти і місту, і нашим захисникам. Волонтери, підприємства, різні організації, благодійні фонди, бібліотечні установи, навчальні заклади та навіть дитячі садочки доклали руку до того, аби наблизити перемогу. Про їхній внесок пам'ятають, тому відзначили подяками голови Ради оборони Кривого Рогу. Нагороджуються колективи Грузького старостинського округу Лозуватської сільської ради на чолі зі старостою Уманець Наталією Васильівною. Отримала таку відзнаку і пані Наталя. Жінка волонтерить з минулого року та залучає всіх своїх знайомих. Плили вже 450 кікімор для розвідки та снайперів. Печуть смаколики для військових. Однями передали більше 400 пасок нашим захисникам. Також свого часу зібрали кошти на придбання 2 тепловізорів та автівки на Херсонський напрямок. Ця подяка вона неочікувана була дуже. Я була дуже здивована, приємно. Але я все це роблю не заради подяки, і це я не все одна, дуже багато людей до цього долучались. Я дуже вдячна всім, що всі вражають своєю підтримкою, допомогою, донатами, хто щось може купити, передати. Так що це не одна моя нагорода, а вона спільна з людьми. Але найбільше цього разу відзначили саме колективів, зокрема навчальних закладів. Так, директорка ліцею номер 49 каже, цю подяку заслужили всі працівники і установи, а також батьки та діти. До слова, поки дорослі збирають необхідні речі, учні надсилають і малюнки українським військовим. Заклад же зараз опікується батальйоном, який знаходиться під Бахмутом. Наші педагоги ліцею наближають теж перемогу своїми силами. Саме перше, що ми робили, це ми збирали ліки для військовослужбовців. Плили сітки. Далі у нас дуже багато навчається в навчальному закладі учнів, яких батьки пішли на передову, пішли воювати, захищати Україну. Тому для цих дітей, теж для цих батьків були зібрана гуманітарна допомога. Відзначив роботу присутніх в залі небайдужих криворіжців очільник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Впевнений, кожен з них довів, що знаходиться саме на своєму місці. Адже не залишилося осторонь біди жодна із сфер міста. Хтось допомагав фінансово, решта – іншими ресурсами. Хтось плете сітки, це дуже важливо. В школах, в наших дитячих садках, хтось в театрах шив і розгрузки, і ноші та носілки для поранених. Є тут люди з Криворізького району, навіть з Баштанського району, які дуже багато зробили для евакуації тоді з того боку лінії фронту. Вивезли по 400-500 людей. Ці люди справжні герої і щира їм подяка. За активну громадську, волонтерську та благодійну діяльність, проявний патріотизм та значний внесок у забезпечення оборони Кривого Рогу, подяки від Ради оборони міста цього разу отримали 160 людей. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.